Набережна Магістраль, за даними поліції, це одне із місць, де водії найчастіше перевищують швидкість, через що нерідко трапляються ДТП. Аби кермувальники не ганяли, тут працюватимуть труками – спеціальні прилади для вимірювання швидкості. Виглядає трукам ось так. Інспектор патрульної поліції розповідає нам, як він працює. Тут є приціл. Наводимо на автомобіль, нажимаємо коробку. І тоді це показує швидкість на екран, з якою рухається автомобіль. Якщо швидкість руху більше, ніж 70 км на годину, тоді вже зажимаємо курок, ведеться відеозйомка і напарник зупиняє автомобіль. Ведемо до повної зупинки автомобіля, щоб було видно добре державний номерний знак. Вгледівши телекамери та патрульних із трукамом, всі водії починають їхати повільніше. Тому вирішуємо змінити локацію. І майже одразу є перший порушник. Даний автомобіль рухався зі швидкістю 80 км на годину. Що було зафіксовано приладом трукам, який стежить за швидкістю. Чим він перевищив швидкість дозволену на 30 км на годину. На кермувальника складають постанову. Сума штрафу за перевищення швидкості за новими правилами різниця залежно від того, наскільки швидше від норми їхав автомобіль. Якщо перевищує швидкість на 20 км і від 20 км до 50, це є порушення за пунктом 12.4 ПДР. Стаття на порушення статті, частина 1 статті 122. Санкція даної статті по новим правилам є штраф 340 гривень. Якщо перевищення швидкості більш ніж на 50 км на годину, це вже йде штраф за частиною 4 статті 122. Також це новий штраф і це вже йде 1700 гривень. За словами поліцейських, сплатити штраф кермувальник повинен протягом 15 діб. Інакше сума подвоїться. А якщо взагалі проігнорує стягнення, то постанову направлять до виконавчої служби. Самі ж патрульні додають, там, де працюють труками, водії порушують менше. Після того, як з'явились дані ділянки, прилади, проводиться робота, то водії вже стали менше порушувати правила та вже їздять зі швидкістю, яка дозволена. Тепер у Запоріжжі місць, де працюватимуть інспектори з трукамом, стало більше. Додалось 5 нових локацій. Насамперед, це ділянки з підвищеною аварійністю. Яна Потоцька, Владислав Овчаренко, телеканал Z.